доля Росії у світовій економіці жалюгідна. Ну, там, якщо я не помиляюсь, щось там менше 2%. Та? Тобто її там доля менша в декілька разів, ніж доля крихітної Південної Кореї. Армія її, ми побачили, вона хоч і сильна. Тут одразу хочу говорити, тому що та, от є там такі там... у нас там, з 22-го року часто така думка, що от, там, в Росії нікчемна армія. Ні, в Росії сильна армія. І ми не програли ці армії лише тому, що у нас також сильна армія. Проте я переконаний, що якби на місці України була дві третини інших європейських держав, вони б цю війну б дуже швидко б програли Росії. Тим не менш, тобто попри те, що у них армія, в принципі, сильна, вона не є непереможна, ми це показали. Тобто економіка в них як такої немає, якогось демографічного серйозного потенціалу в них нема, суперзброї в них нема. Тобто те, що в Росії є, це в більшості. Крім деяких винятків, це спадщина радянська, яку вони деексплуатовують, але от у них і ядерна зброя.